Вечір добрий усім глядачам. Час говорити про події дня. Сьогодні маємо для вас такі новини. Савой стоїть, суд іде. Зелені адвокати тепер і у Вінниці. Податок на армію що по чому. Суд проти Держінспекції. Розгляд цієї справи знову перенесли. Нагадаємо, Держархбудконтроль здійснив непланову перевірку Савою. Пам'ятку архітектури свого часу передали в оренду апеляційному адмінсуду. Останні пообіцяли зробити її реконструкцію. Та досі не впорались з цим, посилаючись на проблеми із фінансуванням будівництва. Зараз готель в критичному стані. Це показали результати перевірки інспекції. Та орендарі будівлі подали на Будконтроль в суд. Мовляв, діяли неправомірно. Поки справа розглядається, інспекція заборонили проводити перевірки. Разом з тим, розгляд цього спору затягується, вважають юристи інспекції. Суд, який мав відбутися сьогодні, перенесли на 20 серпня. Ми подавали апеляційну скаргу, проте ухвали про відкриття провадження поки що на адресу інспекції не надходили. Тобто невідома доля нашої апеляційної скарги. Бажаєш завадити роботі адвоката, просто обли його зеленкою. Спосіб розправи з правниками, випробуваний свого часу на Знахисникові Тимошенко в Харкові, взяли на озброєння так звані вінницькі борці за справедливість. Їхньою жертвою стала адвокат Оксана Шевчук, яка в судовому порядку допомагає Тетяні Антонець поновитися на посаді головного лікаря обласної дитячої лікарні. Розцінені на перший погляд як хуліганські дії та безкарні забавки, за словами правників, вони матимуть серйозні наслідки. За кримінальне правопорушення, факт якого адвокати планують довести, позбавлення волі до 3 років. Докладніше розповідає наша Ростислава Зарубінська. Адвоката Оксану Шевчук облили зеленкою вранці 1 серпня. Цього дня мало відбутися судове засідання по справі Тетяни Антонець. Його призначили на 10-ту годину. Зрештою, засідання не відбулося, а на Бруківці біля будівлі суду можна побачити сліди хімічного розчину. Шок. Саме так характеризує свій стан в перші хвилини інциденту вінницький правник Оксана Шевчук. До суду вона підійшла за 45 хвилин до засідання. Спочатку навіть не зрозуміла, що відбулося. Спочатку мені здалося, що то вода. Коли я глянула на себе, виявилося, що вся спина, руки, ноги і частина обличчя з лівого боку, обличчя зеленкою. Крапля зеленки потрапила в ліве око, і тому я не змогла зорієнтуватися, роздивитися, тому що почало пекти, і оглянувшись, я нікого не побачила. Оксана Шевчук переконана, головна мета тих, хто вчинив ці протиправні дії – зірвати судове засідання та перешкодити їй виконати свою роботу у справі поновлення Тетяни Антонець на посаді головного лікаря обласної дитячої лікарні. Для адвокатської спільноти Вінниччини цей випадок – нонсенс, адже законом забороняється ототожнювати захисника з його клієнтом. Тобто ми виконуємо чисто професійні обов'язки і надаємо людині захищатися чи в кримінальному процесі, чи представляти свої цивільні права як спеціалісти. І не більше того. Серед моїх клієнтів є представники різних політичних вподобань і різних світоглядів. Я не вибираю серед людей, які до мене звертаються, тих, які мені подобаються чи не подобаються, з якими в мене тотожні погляди. Антонець може, як і будь-який інший клієнт, відмовитися від моїх послуг і звернутися до іншого, одного, двох, трьох адвокатів, тому що кількість представників в судовому процесі не обмежена. За таких обставин, скажімо, облиття мене зеленкою, воно не вирішує якусь проблему представництва інтересів Антонець. Вінницькі правники вважають дії невідомих втручанням в діяльність захисника. Кажуть, такі методи боротьби мало чим відрізняються від тих, що застосовувала колишня влада. Обливання зеленкою розцінюють як кримінальне правопорушення. Довести цей факт та покарати винних вважають справою честі. Такі дії не можуть бути вчинені внаслідок необережності. Це є умисне кримінальне правопорушення і відповідно санкції до такого кримінального правопорушення також є жорсткими, оскільки передбачає обмеження волі сроком до 3 років. Наразі з'ясуванням обставин цього інциденту займаються слідчі відділу міського управління міліції. Там знаходяться речові докази, облиті зеленкою одяг, взуття, документи. В розпорядженні правоохоронців і зйомка, що велась камерами зовнішнього нагляду. Ростислава Зарубінська, Віталій Білаконь, телеканал «Віта».
Податок на армію в дії. Загальнодержавний військовий збір набрав чинності 3 серпня. Коли готувався законопроект, автори планували, що сплачувати його будуть лише ті, хто мають офіційну зарплату більше 40 тисяч гривень на місяць. Але у затвердженій редакції збір стосується всіх без винятку працюючих українців. Скільки ж із кого будуть вираховувати, знає Вадим Потатуєв. 1,5% від зарплати загальнодержавний воєнний збір офіційно вступив в силу 3 серпня. Відтепер зі всього працюючого населення країни будуть отримувати гроші на потреби армії. Відсоток відраховуватимуть з так званої брудної зарплати. Якщо ми скорелюємо, наприклад, на місто Вінниця, то до кінця поточного року ця сума коливається в межах 35 мільйонів гривень. Це серйозний фінансовий ресурс. Якщо ми б говорили в річному вимірі, то це сума десь порядка під 70 мільйонів гривень. Якщо говорити про Вінницьку область, то це сума десь порядка під 150 мільйонів гривень в річному вимірі. Гроші автоматично вичитуються з зарплати і надходять в казну разом з іншими податками. В середньому з кожної заробленої тисячі на армію піде 15 гривень. Сума нібито незначна, але серед вінничан новий збір викликав неоднозначні емоції. Нормально. Я думаю, що це потрібно. Куди ті гроші дівалися, що здавали по 5 гривень? Де ті гроші? Де ті гроші? Чого діти роздіті, голі, босі, голодні там, без води, без нічого? Чого ми всі здаємо? І зараз вони зробили оце, як ви кажете, що будуть вичитувати. Куди ті гроші будуть йти, якщо нічого їм не попадає? Якась офіційна війна, що ніхто не сказав, що у нас офіційна війна. Да, негласно, всі замалчують. Я ніхто не називає це як війна, не називає, наприклад, сепаратистів терористами, убійцями. Ну, налог є. Прекрасно, браво. Негативно ставлюся. Чому негативно? Тому що і вправду невідомо, куди підуть ці кошти. Немає відкритих цих списків, що, на що було витрачено. Немає де. Де побачити ці списки, на що були витрачені ці кошти, куди вони дійсно пішли. Верховна Рада утвердила і так званий податок для олігархів. Його ще на стадії розгляду закону пропонували як альтернативу військовому збору. В результаті прийняли обидва. Рентні платежі по руді, як чорних, так і кольорових металів. Підняті досить серйозні, майже в два рази, рентні платежі від видобутку нафти, газу та інших корисних копалин. Обидва збори ввели до 1 січня 2015 року. До цього часу прогнозують завершення АТО. У противному випадку термін дії зборів подовжать. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ще 26 лікарів-добровольців із Вінниччини поїхали до Луганської, Донецької областей. Вони будуть надавати меддопомогу бійцям в зоні АТО. Це фахівці різних галузей – хірурги, нейрохірурги, невропатологи, офтальмологи, стоматологи, пульмонологи, лікарі функціональної діагностики, спеціалісти УЗД, лікарі-ендокринологи. Указ щодо укомплектування посад військових шпиталів штатними медичними працівниками видав президент України. Ну, а ми продовжимо наш випуск, далі розповімо. Патріотичне 1 вересня. Чому старе місто у заторі? Червоно-жовто-зелений відзначає ювілей. Україна – єдина країна. Такою буде тема першого уроку нового навчального процесу в українських школярів. Так вирішили у Міністерстві освіти. І розіслали відповідні рекомендації у загальноосвітні заклади. Кажуть, ідея не спонтанна, а обумовлена ситуацією в країні. Тож 1 вересня дітям будуть розповідати про історичні події становлення державності України та словом формуватимуть готовність служити батьківщині своєю працею. Вчителям доручено акцентувати увагу дітей на тому, що Крим і Донбас – це Україна, а патріотизм – це звичайний стан повсякденного життя людини. Також під час першого уроку оголосять хвилину мовчання, аби вшанувати героїв Небесної Сотні та воїнів, які віддали своє життя, захищаючи мир і спокій своєї країни. Щоденні затори випробовують на міцність нерви вінничан та водіїв, які рухаються перехрестя вулиць 8 березня Московської. А все тому, що там змінили організацію дорожнього руху. Поміняли ролями головну і другорядні дороги. Навіщо такі нововведення та як до них звикають водії, розповідає наша Олена Гук.
Вже декілька днів, як на перехресті вулиць 8 березня та Московської, по-іншому організований дорожній рух, а водії досі плутаються. Зупиняються на перехресті і кожен норовить пропустити іншого, адже більшість з них їздять по старинці, вважаючи головною дорогою ту, яка колись була другорядною. І тільки ті, що розумніші, звертають увагу на знаки. Тож на перехресті – суцільні затори. Саме відтепер головна дорога пролягає з вулиці 8 березня на вулицю Московську. Раніше вона проходила по вулиці Московській, а відтепер транспортні засоби, які рухаються по вулиці Московській, повинні надати перевагу в русі транспортним засобам, що рухаються з вулиці 8 березня. До нової схеми на дорозі водії ставляться по-різному. Одні вітають зміни, інші – ні. Треба було так залишати, як є. Та й все. А чим зараз погано? Ну, тим більше, що тут, головне, більше транспорту ходить, чим з міста. Удаєш своя правда, кажуть, так раціональніше. З метою збільшення пропускної спроможності транспортних засобів, які рухаються саме з центру міста на виїзд з міста Вінниці, по вулиці 8 березня. Віталій Михайлович за кермом автомобіля майже півстоліття. Певен, нічого страшного немає, якщо знати знаки і їздити за правилами. От скільки ми постояли, минут тільки 5 чи 10 тут, де стояв під машиною. Подивись, то було вже аварії 5 чи 6. Тому що їдуть, там знають, що там головна дорога була, і вони далі не останавлюються, а на знаки не дивляться. Впродовж тижня даївці вивчатимуть доцільність нових змін на перехресті 8 березня Московській та як вони вплинуть на безпеку дорожнього руху. Не виключають можливі інші реорганізації. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Тим часом День світлофора відзначають у всьому світі. Сьогодні регулювальнику руху 100 років. І хоча ззовні сучасні пристрої кардинально відрізняються від своїх попередників, їхні функції залишаються незмінними. Про роботу вінницьких трикольорних приборів знає Олена Гук. Червоний, жовтий, зелений – носій світлової інформації сьогодні святкує. 100 років тому у США з'явився перший попередник сучасних регулювальників дорожнього руху. Але тоді він мав два кольори – зелений та червоний. А при перемиканні видавав сигнал. Системою керував поліцейський. Він сидів у скляній будці на перехресті. Вже у 2020 році у Нью-Йорку встановлюють перші світлофори з трьома кольорами. За 16 років потому вони з'являються і в Україні. Спочатку у Харкові, а у 50-ті – у Вінниці. Зовні вони кардинально відрізнялись від теперішніх електричних регулювальників. Вони виступили встановлені на центрі перехрестя і світили у всі боки, тобто по напрямкам. Тобто він був один по центру і сигнали розподілялися в напрямках руху транспорту. Сьогодні у Вінниці працює 82 світлофори. У кожного свій цикл зміни кольорів. Його тривалість залежить від інтенсивності руху транспорту, кількості пішоходів та завантаження проїжджої частини. Там є спеціальна формула, береться ширина проїзної частини, множиться на певний коефіцієнт і встановлюється час горіння світлофора. Якщо проїзна частина у нас мінімальна, допустимо, складає дві смуги руху в різних напрямках 7 метрів, то він буде світитися відповідно там 8 секунд. Наразі у місті почали замінювати старі світлофори на більш сучасні і менш енергозатратні світлодіодні. Встановлення одного коштує близько 200 тисяч гривень. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Отож, із новинами у мене на день сьогоднішній все. Миру вам і вашим родинам. І пам'ятайте, щодня о 19-й побудня говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Дякую за увагу. У середу у місті Вінниці та області синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, переважно без істотних опадів, але місцями можливі грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, вночі 15-20 тепла, вдень 27-32 вище нуля.